Минулий тиждень для рятувальників області був гарячим у прямому сенсі цього слова. 227 разів вогнеборці виїжджали на пожежі. 14 квітня більше 9 годин горіло сміття біля Новокличковського кладовища в індустріальному районі міста. До ліквідації залучили 6 рятувальників та 2 одиниці техніки. Виїжджали рятувальники, аби загасити пожежі на присадибних ділянках. З приходом тепла люди вийшли, аби прибрати у садочку чи просто на подвір'ї. Купи сміття вони підпалювали та йшли собі у своїх справах, кажуть рятувальники. Якщо спалюєте сміття, то під вашим особистим наглядом, впевнившись, що воно вигоріло до кінця, зважати на швидкість вітру при спалюванні, загалом на погодні умови. Горіли й житлові будинки. У результаті цих пожеж троє мешканців області загинули, троє постраждали, п'ятьох вдалося врятувати. Олександра Евдокимова, Дмитро Солодовник, про Дніпро сьогодні.